програмі «Спробуй наживо» ми раді вітати нових учасників. Ще зовсім маленька, але талановита Аліночка Русин завітала до нашої студії. Як завжди, приємно спілкувалися, співали і навіть сперечалися трішки. Іграшка із душею ангела мріє про своє життя. Аліночка, ми тут сперечаємося. Як завжди. Так, дядько Степан каже, не буває самотніх ляльок. Бо ляльки завжди багатсько, що? По-перше, їх багато. В тебе багато є ляльок? Багато. Багато, правда? Ну, нема самотніх нема ляльок. Нема самотніх ляльок. І крім того, каже, що лялькою завжди дітки граються, правда? Так. Ну, так. То в тебе ляльки не самотні, правда ж? Ні. Краще не сперечатися про те, чого не знаємо. А про ляльок ми справді таки знаємо мало. Зате музика – це наше. Жива і справжня. Лунатиме вона 25 лютого об 11:50 та о 20:00. Спробуй наживо. Програма щирої музики.